На місці сміттєзвалища «Сцена» у селі Городище Козівського району усім селом розчищали галявину, на якій запланували святкувати День села. 4 місяці роботи дали свої результати. Мрія жителів Городища здійснилася. Тепер у селі є парк для розваг. І саме у ньому відзначали День села. Концертна програма, справжня козацька кухня, дитячі атракціони та розваги для дорослих. Так святкували День села у селі Городище Козівського району. За часів незалежності України таких масштабних дійств тут не пам'ятають. Дуже добре, я задоволена. Тільки колись таке було, але давним-давно. Вперше, тому що вперше в селі Городище День села Городище, то не було. Після розпаду Радянського Союзу такого не було. То є перший рік. В Городищі я це бачу перший раз, я на ньому присутня, тому що я з Плотичі, і в нас на другий рік буде так само. Ми з нетерпінням чекаємо. Дитячі конкурси відбулися. Молодці аніматори з Тернополя. Я, чесно говоря, перший раз на цьому святі, ну, в них в селі. Позитивно, супер. Яке гарне дійство, то День села вперше вас відбувається? Та чого? Колись нас ще було, то колись. Ще за мене, за мої пам'яті, я була маленька. Концерти майже кожне свято відбуваються, а таке грандіозне, то, певно, перший раз. Передувала святкуванню нелегка робота, адже місце, на якому зараз усі забавляються, ще кілька місяців тому було сміттєзвалищем. Жителі все розчистили, і от на головній сцені посеред галявини їх радо вітають із Днем Городища відомі співаки краю, запрошені колективи та самі жителі села. Років 20, напевно, що такого не було. І так думаю, щоб зробити для людей щось таке День села от в такому плані. Задумали сценарій по селу, коли село відродилося, ну там цей. Потім всякі різні змагання, спортивні змагання для дітей, різні розваги. Як люди реагують на те, що ви хочете щось змінювати? Вони підтримують чи позитивно, не позитивно? Ну не всі практично, то так як наші цей, але більшість підтримують. Подбали організатори і про частування. За головною сценою варились козацькі страви – борщ, уха, кілька видів каші і картопля в мундирах. Смажилося м'ясо і настоювався справжнісінький козацький чай. На сьогоднішній день то я готую 150 літрів борщу і 150 літрів ухи. Ну і приблизно десь 250 літрів кашів, але цього разу в 3 види. То і будемо варити козацький чай на травах, які нам передають з Закарпаття, з Шишорів, з Косова. Там є все, і ячмінь, і ну, взагалі все є. Він дуже цілющий, ми його називаємо козацька кока-кола. А тим часом жителі села стріляли в тирі, ознайомлювались з технікою, привезеною із зони АТО, і вчились знешкоджувати вибухові пристрої. А ще мали змогу оцінити показові виступи боксерів, змагатись у волейболі та футболі і ознайомитись із старовинними речами, зібраними одним із жителів Городища. Швейна машинка «Зінгер» стара, більше 100 років цій машинці. Машинка в робочому стані, вона працює бездоганно, хоч зараз можна шити нею, так що то річ дуже. Є вага стара так само, працює вага в робочому стані, яка так само стара. Відзначити таку подію зібралося майже 500 людей. Сьогодні у нас проводився турнір, прийшли хлопці молоді, я теж став, пограв, побігали, зайнялися адреналін, азарт. Я дуже задоволена, я сьогодні мала працювати, але заради дідкового свята я лишилася вдома і задоволена, дуже задоволена. Побільше таких свят і побільше ще людей, але ми поприходять. Це дуже добре, що такі події відбуваються в селах, це дуже, по-перше, народ, місцевість, дуже цікаво. Тут здебільшого тепла атмосфера, всі спілкуються, є де розважитись, з друзями поспілкуватися, мені подобається таке. Це дійсно захід для всіх поколінь? Так, тут може кожна людина знайти для себе якесь захоплення, хтось пограти, хтось просто поспостерігати.